В ефірі програма «Тема дня» на ЮА Крим. В студії Георгій Спасококутський. Ядерне загострення. США виходить з договору про обмеження по ядерних ракетах середньої та малої дальності, а Путін вирішив зробити з росіян мучеників. Помічник президента США Джон Болтон в Москві сьогодні проводить жорсткі переговори з Лавровим та Патрушевим. Сьогодні наш гість Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітаю вас. В світлі цих всіх подій згадався анекдот, який вже десь, мабуть, там року 14-го, коли віщали про всіх в ядерний пепел, тим не менш актуальності набуває все більше і більше. Лавров дзвонить міністру оборони Росії Шойгу, каже, там, друже, ти там, Лондон ракетами не бомби, якщо що, бо там моя донька живе. Той каже, ви розумієте, мені тут цілий день всі дзвонять, там, подзвонив Медведєв, каже, Берлін не бомбі, Жириновський каже, там, Швейцарію не бомбі, в того там донька, там племінник, там віла, там яхта. А що ж робити? Він каже, давай довбанем по Воронежу, там наших точно нема. Давайте, сподіваюсь, ви мені допоможете розібратися і... Питання, які Воронеж будуть бомбити, хто стане мучеником і взагалі, що це означає. Давайте почнемо з цієї угоди по обмеженню по ракетах малої і середньої дальності від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Що це були за ракети? Насправді, саме укладання угоди з Горбачовим було дуже важке. Історія питання така, що... Ще на Брежнєва намагались якось вирішити з Брежнєвим це питання, але маршал Устінов був категорично проти, він вважав, що треба розмістити радянські ракети ядерні малої і середньої дальності, які вжарять в разі чого по штабам, великим містам, по портам, де можуть висадитись союзники НАТО, там американці, наприклад, і так далі. Давайте, що це була за угода, і от коли її все-таки підписав договороздатний Горбачов, що це означало? Підписання угоди Горбачова з Рейганом для радянських людей було здачею радянських інтересів в угоду американцям. Незважаючи на те, що безпосередньо виграш отримувала радянська сторона, тобто вона позбавлялась від потенціального ракетного удару по європейській частині Радянського Союзу, радянські люди сприймали це як поступку супостатам, і це був однозначно здача радянських інтересів. Зі свого боку, європейська спільнота і американці сприймали його не як військову перемогу, адже в принципі, Сполучені Штати Америки вже тоді орієнтувались на ракети корабельного і авіаційного базування, а на те, що СРСР іде на поступки, навіть не на поступки, а на домовленості. Країна стає договороздатною, передбачуваною і прийнятною для міжнародного співіснування. Це був якийсь символ початку нової епохи, тому що перестройка перестройка, але коли реальна справа, там, наприклад, Радянський Союз готовий не бомбити, наприклад, Париж, Берлін і так далі ядерними ракетами, це був такий достатньо істотний символ, мені здається. З часом вже в російські часи, прямо так скажемо, Горбачов ще зробив одну поступку, жест доброї волі, коли він знищив цілий клас ракет, який на 50 кілометрів не дотягував до нижньої межі. До тих 500 кілометрів. До тих 500 кілометрів. Це оперативно-тактичні ракети. Минуло буквально десь років 10-15, і в Росії, в принципі, почали розробки комплексу ракет, крилатих ракет, які корабельного базування. Калібр, по-моєму. Так, ми маємо на увазі калібр. Справа в тому, що угода стосується двох типів ракет.
Це балістичні і крилаті. Крилаті ракети, вони більш небезпечні. Їх важче збивати, по-перше. Тому що вони рухаються по настільній траєкторії, непередбачувані. В радянських підручниках військових, я пам'ятаю, там засіб, як треба було зупинити в зводу обороті, наприклад, тактичну ракету, там «Томагавк», наприклад, який так низенько летить, треба було лягти на спину, виставити автомати і створити йому 5,45 такий бар'єр. Да. Ну, не дуже надійний засіб, звичайно. У моряків він теж застосовується. Всіма можливими силами і засобами треба створити завісу, і, можливо, ну, по-перше, ракета може збитись з курсу. І потрапити в Воронеж замість Москви. І потрапити в Воронеж. Так. Врешті, коли почали розробляти калібри, було зрозуміло, що калібр – універсальна ракета і може базуватись як на морі, так і на землі. Американці це підозрювали. Тому що договір стосувався ракет наземного базування, власне. Да, так, так, так. І в ще майже в 2014 році Обама ще до того, написав лист Путіну, приблизно років 10 тому американська розвідка вже дала відомості, що крім калібр НК і калібр ПЛ, тобто корабельного базування і для підводних човнів ракет, існує калібр Б. Це ракета для берегового базування. Рішення з цього приводу ніякого американці не приймали, але от якраз до 2014 року вже не тільки американці, а й більшість розвиток держав світу мали інформацію про існування не тільки проєкту, а і практичну постановку на озброєння. По американським даним, це два дивізіони в Росії ґрунтового комплексу «Калібр». Росіяни не спростовували цю інформацію і не підтверджували. Тобто так дражнились потихеньку. Це було б досить нескладно було дражнити Обаму, миротворця. Ну, все-таки в 2014 році він листа написав з цими претензіями, а з Москви йому відповіли що? Відповіли, да ви самі порушуєте, США порушує, бо ви запускали там якісь безпілотники, які імітують ракети, от вони якраз теж можуть бути такими ракетами. Так, і взагалі ви розгортаєте систему ПРО. Заберіть систему ПРО з Європи, яка має перехоплювати наші ракети. Росіяни намагались в'язати цей договір з ПРО, в принципі, як і намагались ще в 85-му році теж, тоді вони намагались. На початку 80-х вони також роззброєння в Європі пов'язували з припиненням СОІ і з розгортанням системи ПРО. І тоді програли, і цього разу вони також потрапили в свою ж ловушку. А чому росіяни так нервово ставляться до системи протиракетної оборони? Да? Це ж не наступальне озброєння. Виходить, що вона якась там чарівна, чи там переважає абсолютно російські системи. Поставте свою російську ПРО, наприклад. Щодо системи ПРО в Європі, тобто я маю на увазі в Румунії і в Польщі системи Іджіс, тут є два аспекти. Один військовий, один політичний. Військовий аспект полягає в тому, що протиракети системи Іджіс можуть теоретично використовуватись. Їх пускові установки можуть використовуватись під пуски на це Кремль бойових теж ракет. Казував, да. А з політичної точки зору, що, на мою думку, значно важливіше, росіяни досі не можуть простити НАТО трактовку співробітництва Росія-НАТО, де на російську точку з російської точки зору заборонялось розширення НАТО на Схід. Тобто розміщення цих комплексів вони сприймають як особистий визов російському керівництву і російській військовій машині. Ще цікавий такий момент.
Росія, от починаючи з цих заяв, ну, спочатку на телебаченні, там ядерний пепел і так далі, ну це телебачення. Але час від часу і Путін собі дозволяв в своїй лінії критики дедалі більше розказувати про, що Росія встає з колін, і ядерні ракети, ну тому що іншими якимись засобами там порівнювати російський військовий бюджет і військовий бюджет, не кажу, НАТО, Сполучених Штатів, ну це просто абсолютно різні цифри, звичайно. І ті технології, які є в Сполучених Штатів, які є в Росії, ну там взагалі невідомо, які є. Ну, тобто відомо радянські технології, але чи пішли без західних технологій елемент далі. Ну, а ці полонені інженери з німецького Панемюнда, яких в 45-му нахапали, теж вже, видно, на пенсію вийшли. Так що там ракети падають. Це ж недавно знову-таки російська ракета впала. Визнали, що через те, що там грубою фізичною силою щось там приколупували, якийсь там клапан. І знайшли український слід. Да. І от питання, ну, звичайно, да. Але питання в тому, чи може Росія витягатись в ракетних технологіях з Штатами. Тобто розказувати можна одне, але у цих ракет вже давним-давно підходить до такого пенсійного віку взагалі термін експлуатації. Сигналом Росії для Америки, в першу чергу, про можливість ракет «Калібр» був пуск, стрільба ракетами «Калібр» з акваторії Каспійського моря по Сирійській Арабській Республіці. Безумовно, там зовсім... Ну, важко говорити про точність, тому що... Да. Не мало воно такого воєнного значення, але це була демонстрація можливості калібрів для американців. Ну, не дуже вона була вдала, тому що декілька калібрів приземлились на територію Ірану і Іраку. Ну, якщо так, така точно ті калібри, які долетіли до своїх цілей, явно не ну, так скажемо, явно поступилися по своїй точності гарпунам і томагавкам. Так. Ну, тим не менш, ця риторика щодо там Росія теж розглядала можливість, робили заяви, що, можливо, ми вийдемо з цього договору і так далі. Ну, так виходить, що вийшли, заявили про свій намір Сполучені Штати. Буквально кілька днів тому на Валдаї Путін розразився таким спічем, ну, який, що тут коментувати, дайте краще подивимося, хто ще не бачив. Ну що ж, а ми – жертви агресії. І ми, як мученики, попадемо в рай. А вони просто здохнуть. Тому що вони навіть розкаятися не успіють. Ну, от так, да. Ну, це не тільки для внутрішнього російського вжитку така риторика, тим більше, що планувався візит Болтона в Москву заздалегідь, всі про це знали, це він не зненацька так вирішив приїхати. Ні, це був запланований візит. І те, що відбувається, така риторика, да, тут шахіди, мученики, ми всі мученики, а ви всі здохніте і так далі, такий високий рівень, такий агресивний рівень спілкування, він такий свідчить про деяку кімченізацію Росії, да, принаймні, її керівництва. Для чого це робиться? Путін так довго намагався зробити собі імідж такого, якби, людини, з якою можна мати справу, будувати північний потік, вести бізнес і так далі. Ну, у 2014 році все не перекосяк, звичайно, пішло. І от зараз пішло поглиблення отакої риторики, да, яке призвело до того, що Трамп абсолютно відверто сказав, що ми будемо виходити з договору. Ну, більше того, коли Трамп вітав Путіна з переобранням на посаду президента, між ними відбулася телефонна розмова, і дуже там цікавий, значить, такий був меседж, що ну, перед тим Путін, пам'ятаєте, там демонстрував такий ролик, там ця ракета летить і падає в щось схоже на Флориду. Там, де резиденція Трампа. Трамп якби не спустив по телефону, йому сказав, що, ну, якщо ви хочете гонку озброєнь, ми можемо включитись без питань, але
Боюсь, що ви її програєте і по технологіям, і по наших можливостях виробничих і так далі. Ну, втім, російський посол США сказав, що у них відбулася тепла розмова. Ну, теплу розмову можна вести і про ядерний обмін ядерними ударами. Чому Росія зараз, Путін, іде в таку от, робить собі імідж, може і не робить, може, там, ну, він все-таки політик, такого, ну, такого небезпечного гопніка з ядерним кийком. Справа в тому, що у нас є стереотип такий, що Путін і Трамп чимось схожі, це два таких мачо. Ну, які є, да. І, такі є мачо, да. Мачо не мачо, але Трамп у внутрішній політиці, він покладається на, він типовий американець, він покладається на свої збройні сили і вірить в них. І це певною мірою, як для республіканців, така священна корова, яку треба захищати і на яку треба покладатись. Він вірить в силу американської зброї, а Путін тут не розрахував після миротворця Обами. Ну, взагалі були розрахунки зовсім на такого проросійського президента і так далі. Трамп наш, а вийшло, що не дуже. За розрахунками Путіна, Трамп мав би піти на поступки. Ну, я скажу так, ще цікава історія. Кажуть, Обама миротворець та миротворець, ну, звичайно, очікувалось трошки більше від Обами, особливо в найгарячіший час 2014 року. Але тим не менш, в часи Обами, в жовтні 2016 року, Путін підписав указ про те, що Росія виходить з угоди по утилізації плутонію. Це була така угода, якась там невельми суттєва з одного боку, з іншого боку і Росія, і Штати зобов'язали знищити надлишки плутонія, з якого можна робити ядерну зброю. Ну і потрошку знищували. Так перед тим, як вийти, Росія довго торгувалась з Обамою, Путін торгувався. Значить, і вимоги там взагалі були такі, які, ну, до ядерної зброї подекуди і не мали відношення. Наприклад, вимагалось скоротити контингент НАТО в тих країнах, які вступили в НАТО, до того рівня, коли там до 2000 року, коли вони туди ще не вступили. Тобто скоротити саму кількість НАТО, ну, але переговори з Штатами не з НАТО йдуть. Ну, природно, що ніхто на це не пішов. Ну і вимагали, звичайно, зняття санкцій, які були накладені на Росію внаслідок окупації Криму і розв'язання війни на Донбасі. Але Обама на це не пішов. Ну, безумовно, не пішов. Адже президент, він в Штатах президент це не тільки одноосібний володар країни, а член великої команди з важелями і противагами. Є важелі і противажелі, слава Богу. Тому він мав орієнтуватись і на Конгрес, і на Сенат, де були досить різні, ну, неоднозначні, не мав де він такої однозначної переваги. Це ми говоримо з внутрішньоамериканської точки зору. З іншого боку, росіяни, знову ж, вони знають принципи існування НАТО. Вони знають про те, що НАТО певною мірою тримається на Сполучених Штатах. Але вони не можуть повірити, що це організація, де рішення приймається консенсусом. Немає одноосібного лідера, да? Тут інший стиль управління. Ну, для росіян це неможливо, неймовірно. Ну, до речі, з приводу санкцій, сьогодні Путін підписав указ. Ну, санкції щодо економічні, щодо штатів, це, звісно, ну, що? Щодо України санкції, значить, економічні санкції проти України у відповідь на недружні дії України щодо встановлення санкцій щодо російських громадян і російських юридичних осіб. Ну і зазначається, що там уряд російський розробить список і так далі. Ну, просто цікаво, що буде в цьому списку. Що будуть цукерки Рошен давити разом з італійським пармезаном тепер? Вже турецькі помідори теж давили, ну, вже якось треба з Ердоганом хоч з кимось дружити, давай, все, ладно, помідори можна ввозити.
навіть... Да, навіть коментувати не буде. А от США, коли веде мову про якісь санкції, там є болюче місце, це система банківська SWIFT. І от SWIFT. Значить, в Вашингтоні Білий Дім видав таку заяву, ну, правда, не щодо Росії, а щодо Ірану. Теж не дуже країна, яка хоче Далека. Домовлятись. Значить, провели переговори, Білий Дім провів переговори з системою міжбанківської передачі інформації SWIFT про відключення Ірану від цієї системи в рамках санкцій. Про це в Reuters заявив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Ну, там сказано так, що у нас, в принципі, є контроль за цією компанією, але ми давити не хочемо. Просто якщо вони самі це не зроблять, ми можемо проти Свіфта там запровадити свої там санкції і так далі. Тому, в принципі, питання майже вирішено. І це такий брудний натяк Росії. А коли Америка вже робила такі натяки, що ми відключимо Свіфт, це значить лягає вся банківська система, всі розрахунки. Зараз російські авіакомпанії хочуть принести сервери авіакомпаній російських в Росію. І там авіакомпанії вже заявили, що буде просто ляже вся система авіаперевезень, тому що в Росії сервери, ну, вибачте, Сколково це вам. Ні. От. Ну, ладно, давайте якось я спробую розрядити цю, знаєте, напружену ситуацію в світі. В місті з прекрасним, таким сонячною, життєстверджуючою назвою, російське місто Курган, да, такий погрібальний. У відповідь на слова Путіна з приводу, коли хтось попаде в рай, а хто-то просто здохне, активісти в костюмі смерті ходили по місту і опитували людей. І такі два блокнотика, куди ви хочете попасти? В рай чи просто здохнути? Ну, що цікаво, більшість, звичайно, записувала себе в блокнотик рай, а всіх своїх знайомих, там, деяких родичів, начальство, колег записувало в список просто здохнуть. От. Ну, щоб якось, знаєте, цю тему трошки якось на ліричний вже лад перейти, Андрій Макаревич теж відгукнувся такою гумористичною піснею. Ну, давайте послухаємо. Ну, є такий нюанс. Туди літають шахіди, а тут ми всією страною. Подивіться, відкривай, тут треба проскочити. Пока взрывают глобус, а то дойдет до драк. Кто будет отвечать? Я бросился к столу. Прошу мне выдать пропуск, но чтоб кремлевский бланк и подпись, и печать. Бегу, смотрю за мной, другие припустили. Уже кричат «давай!» Кто робко, кто смелей. У самого стола архангела скрутили, на выход отвели. І далі пісню. Ну, що я можу сказати? В цьому контексті, якби, потенційно, можливо, напливу росіян в рай, в раю, почали задумуватись, чи не вступити їм теж в НАТО. Ну, це ще найбільш свіжий анекдот. Ну, на що ж, будемо сподіватися все-таки на краще, хоча ситуація дедалі більш напружується. Дякую вам за розмову. На цьому я з вами прощаюсь. В студії працював Георгій Спасококоцький. Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку UA Крим у Фейсбуці. Всього доброго, бережіть себе.